звертаюся до наших ЗМІ, до іноземних ЗМІ, і дуже вас прошу тимчасово на період звільнення нашого міста з Романовки не переходить міст, не фотографувати позиції наших військових, не фотографувати їхні обличчя. Це шкодить для звільнення, для повного звільнення нашого міста. Ми не будемо пропускати від Романовки в місто журналістів. Вибачте, але це тимчасове, і ми не хочуть ризикувати життями наших хлопців. Всі бігають, фотографують, показують, викладають в інтернет, показують позицію ворогу. Друзі, з завтрашнього дня жодного журналіста, я дуже вас прошу за розуміння, щоб ви розуміли, в Ірпіні не буде, ми не будемо пускати.